До вашої посади Стрийської Республіки в Україні пан Гернот Фандер. Почесне консул Австрійської Республіки в місті Дніпро пан Валерій Гібник. Es hat sich sehr schön gefügt, dass ich heute hier so так там склалося, що коли на обіді ми бачили на карті, на меню, що в ресторані є австрійські страви. І потім з'ясувалося, що тут в місті багато ресторанів пропонують своїм відвідувачам австрійські страви. Я знаю, що шанують австрійську культуру, і в кінці кінців це служить бажання на цій